Любі друзі, ми знаходимося зараз біля першого блоку Чорнобильської АЕС. Він був зупинений в 92-му році. Труби в нього не видно фактично, тому що це перший блок. Цю трубу, що ми бачимо, це труба другого блоку, який був зупинений в 97-му році. На горизонті ви бачите. О, всі побігли фоткатись. 4 з четвертю. Так, а тепер хто в кадр потрапив, ну поки що всі. Давай. Куди дивиться? Посміхатись тут нічим, але ми посміхаємося. Раз. Мокро! Не надо. Рашен! Да ми не на реальному. На фоні пролітає. Ой. Що там вже оторвалося? Це інше. Тест. Водя фалорація, чути? Що все? Щось дізнаємося. Бодя, скажи, чути, впала рація просто, я не чую. Або він виключений. Тут два варіанти. Ой, в нас відео пишеться. Вже не пишеться.